Тепер послухайте сюди. Ми йдемо зараз ходою. Я їду зараз до політехніки і з ними від танку йду ходою, ми йдемо до Шевченка. І так я разом з ними прийду сюди. В них є сьогодні найбільший, студенти оголосили сьогодні найбільший страйк. І ми сьогодні будемо йти спеціально, тому що вчора, а тепер увага, журналісти, покладіть вже це всюди в новини. Студентів просто так пресують і на них так тиснуть. Я вчора всю добу, вони мені несли сюди інформацію, записки, це є вже документи. Ми їх всі збираємо, їх почерком написано імена деканів, ректорів, викладачів, які забороняють їм йти на мітинг, забороняють їм говорити про ЄС, забороняють їм говорити в стінах про євроінтеграцію учбових закладів, забороняють їм взагалі думати самостійно, забороняють учням школи йти самостійно зі школи, навіть якщо їм стало погано. Уявіть собі за цей бред же людський. Уявіть, наскільки треба взагалі зрадити своїх дітей, щоб такі речі робити, закривати на замки учбові заклади, щоб не відпускати їх сюди. Будь ласка, припиніть це сьогодні. Це просто злочин проти ваших дітей, яким ви даєте освіту. Покажіть їм хоч якийсь приклад, залиштесь для них будь-яким авторитетом. Як ви їм потім в очі будете дивитися? Чому ви їх вчите зрештою? Рівно 11 година, я прошу заспівати гімн України. В мене немає голосу, я його сьогодні вночі втратила. Але я знаю, що співає моє серце. Ще не вмерла Україна, і слава.